Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. У проєкті Українського радіо «Радіо День». У студії Українського радіо «Миколаїв» ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День» та вітаємо всіх, хто зараз разом з нами. Українське радіо «Миколаєва». Слухайте на хвилях. «Миколаєва» 92 FM. Первомайськ 105,9 FM. За календарем 6 вересня триває уже 926-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Попри всі жахіття війни, навчальний 2024-2025 рік на Миколаївщині розпочався. Щоправда, за різними формами навчання на це є свої причини. Серед найголовніших – це стан навчальних закладів, ремонт або побудова укриттів. Не менш важливим є і питання підвозу учнів до закладів, які наразі працюють в офлайн-режимі. У вівторок, 3 вересня, на потреби 6 громад Миколаївської області, а саме Березанської, Галицинівської, Вільнозапорізької, Кривоозерської, Арбузинської та Южноукраїнської, було передано шкільні автобуси по одному на кожну громаду. Це остання партія машин із закуплених 25 для 17 громад Миколаївщини за кошти цільової субвенції на умовах співфінансування – 50% з державного бюджету та 50% з місцевих. І сьогодні далі у програмі «Радіо День» ми розповімо, яким є загальний парк шкільних автобусів в області, які проблеми і чому виникають у громадах області з підвезенням учнів до навчальних закладів. За даними Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації, загалом більше 9 тисяч, а саме 9258 учнів потребують підвезення до навчальних закладів. Частина з них їздять шкільними автобусами, частина – транспортом, який передбачений самими громадами. На сьогодні в області вже налічується 263 шкільних автобуса, причому 18 спеціальних для перевезення дітей на кріслах колісних. Якою залишається потреба в шкільному транспорті в області та які складності є, далі прокоментує Алла Веліховська, директорка Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації. На сьогодні в нашій області фактично налічується 263 шкільних автобуса, причому 18 – це спеціальних, тобто тих, які підходять для перевезення дітей на кріслах колісних. Загалом, якщо ми говоримо сьогодні про дітей, які потребують підвезення, це 9258 учнів. Частина із них їздить шкільними автобусами, частина поки що транспортом, який продуман в самих громадах. Є така програма, це програма уряду, виділяється у нас спеціальна субвенція, і вона щорічно зростає. От якщо в 2022 році на умовах співфінансування, тобто 50 на 50 з місцевих бюджетів було закуплено 10 автобусів, да? І на економію було ще 4 автобуси придбані за кошти обласного бюджету, в тому числі один спеціальний, то уже в 23-му році це 16 автобусів. Цього року ми закупили 25 автобусів, які вже успішно поїхали в 17 громад. Причому Миколаївщина першою закупила автобуси, і з тим, що вже практично на 1 вересня вони були саме в громадах. В той же час з різних джерел, з джерел донорів так само нам поступають автобуси. От протягом 23-го року за сприяння Миколаївської ОВА та Департаменту освіти ми отримали безкоштовно 15 автобусів від фонду міжнародної солідарності, це Республіка Польща. І вони пішли в 10 громад області, в основному це прифронтові громади, ті, які були в окупації, ті, які були на лінії вогню. В рамках роботи регіонального офісу міжнародного співробітництва та за підтримки посольства Королівства Данія в Україні та ЮНОПС було закуплено 12 сучасних шкільних автобусів «Еталон» і також передали їх у 8 громад Миколаївської області. Можна сказати, і це приємно, що протягом 2022-2023 років парк шкільних автобусів закладів освіти поповнився 71 транспортним засобом. Але сьогодні ця проблема не залишається бути гострою. Через реорганізацію закладів освіти, впорядкування освітньої мережі
так як у нас, ви знаєте, деякі заклади зруйновані, деякі змушені закритися через брак учнів, через те, що вони знаходяться поки що в дуже такій небезпечній зоні, організується підвіз учнів. І тому сама логістика, вона змінюється. Якщо, наприклад, був опорний заклад, до якого підвозили з 9 населених пунктів, заклад був зруйнований повністю, то сьогодні всі ці 9 пунктів їздять, і вони їздять в різні школи. І зрозуміло, якщо раніше один автобус міг це обслуговувати, то сьогодні потрібно декілька, щоб діти доїжджали вчасно до школи, там, де це можливо. Тепер, що ми говоримо, сьогодні ще у нас потреба складає 126 шкільних автобусів. Але сама нагальна потреба і навіть суть вже не стільки в автобусах, скільки в шкільних водіях. На сьогодні у нас кількість вакансій шкільних водіїв становить 43. Під час останньої зустрічі з міністром освіти начальник нашої військової адміністрації озвучував своє прохання переглянути нормативні документи, закони з тим, щоб все ж таки для цих водіїв зберігався бронь і щоб вони могли возити, підвозити дітей до шкіл, особливо от в наших таких районах. Було сказано, що буде вивчено питання, поки що чекаємо, дай Бог, получиться. Але, Борисівна, якщо ми так, не можна сказати за розкладом, так, 22-й, 23-й, 24-й рік отримували субвенцію, на 25-й можна очікувати і якою вона може бути? Ми очікуємо, звісно, субвенцію, дуже на неї сподіваємося, вже збираємо пропозиції. І спочатку, коли мова йде про розподіл, скільки потрібно автобусів, вони дивляться, потім виділяється сума, а потім ми направляємо запрошення в громади. І громади саме переглядають свої бюджети, самі дивляться, хто і скільки може, тому що співфінансування, повторюю, 50/50. Угу. І ми сподіваємося, що наступного року, так як обіцяють, що субвенція буде збільшена для Миколаївської області, як той, що дуже серйозно постраждала внаслідок російської агресії. Це був коментар Алли Вільховської, директорки Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Вона зазначила, що кількість автобусів у громадах залежить від роботи навчальних закладів, а вони незабаром будуть реорганізовані. Також буде впорядковуватися і освітня мережа. Адже в області, знову ж таки, за даними Департаменту освіти і науки Миколаївської ОВА, зруйновано 33 заклади освіти, 14 закладів дошкільної та 19 закладів загальної середньої освіти, а 249 пошкоджено. Тож, організовується підвіз учнів, але сама логістика теж змінюється. У цьому навчальному році 93 заклади загальної середньої освіти надаватимуть освітні послуги в очному режимі та 202 – у змішаному, а 123 – дистанційно. Зазначимо, що до перших класів у заклади загальної середньої освіти області зараховано більше 7 тисяч учнів, хоча це на 15% менше, ніж у 2023-2024 навчальному році. І ця статистика, в свою чергу, також, так би мовити, відкоригує підвезення учнів та кількість шкільних автобусів, каже Іван Назар, голова Галицинівської територіальної громади. Звісно, ясна річ, що нам автобуси потрібні. Справа в тому, що ми дали на Збройні сили автобус один, два автобуса нас згоріли, і в нас два населені пункти, які діти навчаються в школі. В зв'язку з тим, що ми фактично вже готові до навчання офлайн, то для підвезення дітей із села Степова Долина до села Прибузького нам потрібен був цей автобус. Ми його отримали завдяки спільній співпраці обласної ради, облдержадміністрації, плюс співфінансування Галицинівської громади. Ми його 2 дні назад отримали. Ми задоволені, тому що він нам дуже потрібен. З 2 вересня у нас один заклад вже відновив роботу, з 9 буде другий, з 1 жовтня буде третій, і там далі ще 2 заклади будуть працювати. Ми закінчуємо відновлення. Прибузька наша школа була взагалі 2 прильоти, одного крила немає.
Але дякуючи Богу, нам відгукнулися нам Датська і Червоний Хрест, і вони нам будуть відновлювати цю школу. А щодо до автобусів, це у вас з часу війни, ну після того, як понищені були ті попередні автобуси, це у вас один єдиний чи то? Не єдиний у нас. Да? Фактично було в кожній школі автобус. Розумієте, що зараз не знаємо, як воно це буде. Нас ми плануємо змішану систему навчання, а там подивимося ліцеї, потім як воно переформуватися буде, де буде опорна школа, де будуть, якщо залишиться ліцеї, то будуть ліцеї. І все залежить буде від кількості дітей. Нас радує те, що діти вертаються і багато повернулося, але що буде далі, ми не знаємо. Такої впевненості в завтрашньому дні в нас немає, але ми віримо, що діти наші всі повернуться і будуть вчитися в нормальному стані. Ми йдемо до цього, школи відновлюємо, заклади відновлюємо. Багато нам допомагає міжнародних організацій, і Дарбірський, і Давський, клас Червоний Хрест, і МОМ, і ЮНІСЕФ, і інші організації. Багато. І перерахувати, не хочеться, як то кажуть, не когось образити. Так, але дякуючи Богу, що нас так відкликнулись до нас ці міжнародні донори, спонсори. Потихеньку, так. Да. Ну, тут не будемо скривати, що і обласна державна адміністрація допомагає багато, і районна адміністрація допомагає, ну і громада наша теж. Спільно, так. Спільними зусиллями стараємося, щоб все було в нас хорошо, тому що в нас пріоритети стоять діти і люди похилого віку. Южноукраїнська територіальна громада також отримала 3 вересня шкільний автобус. Він далеко не перший у громаді, проте заступницю міського голови Южноукраїнська Марію Дроздову хвилює інше питання щодо підвезення учнів. Пропонуємо послухати її коментар. Ну, на сьогоднішній день без цього автобуса, який ми отримали 3 вересня від Миколаївської обласної державної адміністрації, у нас 3 автобуси, які забезпечують перевезення учнів загальноосвітніх навчальних закладів їх та до южноукраїнських ліцеїв. У нас здійснюється перевезення з Костянтинівки, села Костянтинівки, Іванівки, села Бузького до Южноукраїнських. Діти деякі навчаються в южноукраїнських ліцеях, та дітей з Бузького до Костянтинівської школи, села Бузького до села Костянтинівки. З Костянтинівки в Южноукраїнськ, з Бузького в Южноукраїнськ, з Іванівки в Южноукраїнськ та також з цих же населених пунктів до Костянтинівки, тому що частина дітей навчаються в сільській нашій школі. Ну, взагалі, беручи до уваги той автобус, який ми отримали на сьогоднішній день, це 4-й. Послугами перевезень можуть скористатися 120 дітей. Нам обіцяють передати десь наприкінці вересня, на початку жовтня ще один автобус, також від Миколаївської обласної адміністрації, який буде придбаний за субвенцією. Міський бюджет виділив повну суму співфінансування, це 3 мільйони 400 тисяч гривень. Тобто ми сподіваємося, що ми отримуємо ще один. І тоді нам, ну, для повного перевезення нам буде не вистачати ще максимум 1-2 автобуси. Mm-hmm. Тому що на сьогоднішній день частина дітей або самостійно добираються, або їх довозять батьки, вони не користуються перевезеннями. Взагалі в громаді 7 ліцеїв. На сьогоднішній день всі вони працюють в очному форматі, лише 2 ліцеї у нас працюють в змішаному форматі, тобто там частково в дистанційна форма та очна форма, вони суміщуються. Ну, також проблемне питання, нам потрібно було їхати забирати автобус новий і, ну, реально підшукували водія, тому що водії, на жаль, на сьогоднішній день такі професії не бронюються в освіті, тому, ну, якби все складнощі. У нас практично всі водії пенсіонери. Так, а це ж сучасні автобуси, нові такі вже, з такими більш зручні, то, ну, перенавчаємо водіїв. Особливостями керування. 3 вересня шкільний автобус отримала і Арбузинська територіальна громада, в якій налічується 11 навчальних закладів, 6 загальної середньої освіти та 5 дошкільної. Один навчальний заклад цієї громади тимчасово призупинив діяльність через брак кількості дітей. Це Кавунівська гімназія. Як тільки покращиться демографічна ситуація, то заклад знову відкриють. Як результат, в цьому плані змінилися маршрути шкільних автобусів, розповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Арбузинської селищної ради Юлія Подобна. Призупинив тимчасово, тому що, ну, немає поки дітей наразі. Якщо буде краща демографічна ситуація, то ми його обов'язково відкриємо. Угу. І тому, звісно, із цього питання виникла в нас потреба щодо автобусів. Заклади
загально-середньої освіти 4, 2 працюють очно, 2 змішано, 1 дистанційно, але з 1 жовтня вирішується проблема з укриттям, і 1 жовтня він також вийде на змішану форму навчання. Угу. Буде в них заклади дошкільної освіти, в нас 3 очно працюють повноцінно, 1 повноцінно, 2 з короткотривалим перебуванням, і 2 заклади дистанційно, так що як немає укриттів. Але працюємо над цим, щоб були. Скажіть, будь ласка, то курсувати далеко, якщо маємо на увазі про автобус говоримо? Так, ну десь найбільше, мабуть, кілометрів 15, що він розвозить, може трошки більше, але ж стан доріг трішки потребує покращення. Ну, на цим, я сподіваюся, можна в Лаці, да, також працюють. Ну, тут, де в нас агрономія, наприклад, Новоселівка, то там дорожнє покриття чудове, то по часу дітям комфортно їздити, доїжджати. Водіїв вистачає шкільних автобусів? З водіями проблема, так як вони не підлягають бронюванню за постановою, і знайти з категорією відповідною, так, і відповідальність така. Поки є, працюємо над тим, що отримали ще автобус, то знайдемо. В будь-якому випадку буде. Mm-hmm. Це в нас уже 6-й автобус, але перед цим 2 автобуси передали на Збройні Сили. 2 автобуси передали, новенькі геть зовсім, такі вже більш-менш залишили собі, а нові передали для хлопців. Mm-hmm. Тому і потреба є. Якщо буде така програма, що співфінансування, то ще один 100%. У нас по місцю по Арбузинці підвозиться до 400 дітей, а їх підвозить 2 автобуси. Так важко. 100%. Ми дуже дякуємо і військовій адміністрації Миколаївській, очільникам, і департаменту освіти, ну, звісно, нашому депутатському корпусі, що погодили співфінансування. Угу. Що в нас дійсно є така можливість, тому що це в першу чергу думаємо за дітей, правда, щоб в них були, здобували вони бажано в очно навчання, тому що дистанційне, да, розуміємо ситуацію, розуміємо. Працюємо над укриттями, працюємо над забезпеченням безпечного середовища саме для дітей. Кривоозерська територіальна громада, яка також отримала черговий шкільний автобус, налічує 28 населених пунктів, тож і навчальних закладів чимало – 17 закладів загальної середньої освіти та 14 дошкільної освіти. За парти цьогоріч сіли більше 2000 учнів. Багато з них потребують підвезення до навчальних закладів, враховуючи, що це сільська місцевість, а відтак дороги також не у найкращому стані. Як забезпечують підвіз учнів та навчання у громаді, нам розповів голова Кривоозерської територіальної громади Павло Бузінський. Слухаємо. І так, за парти в цьому році сіло 2204 чоловіки. У сашки в нас було 204. Заклад закрили початкову школу у селі Гойдаї. Там всього було 10 дітей. Оце ж ми отримали цей автобус, я дуже вдячний обласному керівництву і пану Решетілову, і пану Кім, які допомогли нам участвувати в даному проєкті по співфінансуванню. Вони допомогли нам придбати цей автобус, який буде перевозити з Гойдаї Пісочок в Криве озеро. Ми маємо 11. Ну, нам треба ще 4 автобуса придбати, щоб було повністю завершити процес перевезення. Угу. Так що я думаю, в цьому році ми будемо над цим працювати. От і думаю, що буде ця проблема в майбутньому році буде вирішена. Ми працюємо з донорами нашими з Німеччини. Нам дали теж автобус із Литви, теж дали нам автобус. Так ми в цьому році як будемо забезпечувати під перевезення дітей. Угу. Павло Григорович, ви кажете 11 автобусів, а водіїв вистачає? Поки так. Да. Дуже складно пытались забрати їх в армію, але я поки їх відстояв, забронював, і вони поки є, запішли вони в військо, хоча там теж проблема не достається людських ресурсів, але на сьогоднішній день у нас забезпечені водіями. Дороги – це сільська місцевість, і я розумію, дуже, їхати… У нас ці дороги іменно по селах ще більш-менш нормальні. Ну, особливо обласні ошки, обласні дороги – це в сторону Секретарки, від Кривого озера до Секретарки, і від Березок до Багачівки. От, то дороги вкрай незадовільному стані. Це обласного значення. А нам треба підвозити дітей там. Ну, будемо якось своїми силами трошки, може агенція обласна доріг трошки змилується, допоможе нам. Ну, будемо вирішувати питання. Угу. Так що навчальний процес вже стартував, всі школи відкрилися і будемо працювати. Так. Дай Бог, щоб
припинилася ця війна, і щоб ми і наші діти отримували належну освіту. Всі в нас оборудовані укриття, харчоблоки, всі в нас всі дітки, які вимушено переселені, які військовослужбовці, ми на сьогоднішній день на пільговому харчуванню. От ми з бюджету виділяємо гроші безкоштовне харчування для дітей військовослужбовців. Нас більше 1200 чоловік на фронті. От і в них є діти, які навчаються в школах. Ми з бюджету то на 3,5 мільйона виділи на безкоштовне харчування дітей. Світу, не дивлячись на те, що складні випробовування в країні війна, але нас повинні освічені діти. Це наше майбутнє, нашої держави. Ось так громади працюють над покращенням ситуації в навчальному процесі, але певні проблеми залишаються. Такі, наприклад, як стан доріг, про який казали і пан Павло, і Юля. Проте поступово, за можливості, рухаємося вперед. І на цьому ми сьогодні завершуємо програму «Радіо День». В студії працювали ведуча Галина Самоненко та операторка етеру Наталя Квашенко.